У Знам'янському районі відкрили штучне мініфутбольне поле. У рамках реалізації державної програми сучасний спортивний майданчик облаштували в Петрівському навчально-виховному комплексі. Ідея побудувати штучне мініполе виникла у керівництва школи та меценатів ще кілька років тому. Зараз плани реалізувались. Тепер там планують створити повноцінну футбольну базу. На завершаючій стадії у нас стандартне футбольне поле із звичайною травою, яку ми виростимо самі, для того, щоб повноцінно можна було зробити гарну футбольну базу, для того, щоб наші діти займалися спортом, щоб вони не звикали до шкідливих звичок, а більше знаходили час для своєї реалізації у футболі і в інших видах спорту. У нас є ще й надалі програма і за державні кошти. Я сподіваюся, що ще восени, в залежності від того, як буде фінансувати державний бюджет, у нас ще буде приблизно скільки спортивних майданчиків, як ми вже збудували в області.